або велике будівництво, або новий заповідник на території Одеської області. Усі ви пам'ятаєте про те, як ми боролися з незаконною забудовою заправок. Ці заправки були мережі Sky, потім їх перепродали і вже на них висить зовсім інша вивіска БРСМ, але проблема нікуди не зникла. До сьогодні ці заправки не мають жодного дозвільного документа. Привіт усім, з вами Тетяна Лампіка і ви на YouTube-каналі «Екопатруль». 25 разів «Екопатруль» звертався до суду, 42 зауваження написав з процедури оцінки впливу на довкілля і 52 рази з скаргами звернувся до Державної екологічної інспекції. Внаслідок наших скарг були проведені перевірки і нараховані збитки, які на теперішній час або стягнуті, або будуть стягнуті з порушників. Це все ми зробили впродовж 2021 року, а цьогоріч ми продовжуємо наші перевірки. Одна із головних перемог на території Дніпра – це події, які відбувалися на Перемозі на території цього відпочивального скверу, коли люди вийшли з своїх домівок для того, щоб захистити зелену зону на Перемозі. Жителі масиву Перемога об'єдналися проти забудови на цій ділянці. Це поблизу коси та бульвару Слави. За проєктом, який представила мерія, тут хочуть звести спортивну базу для паралімпійців. На місці, де сосни та природна алея, де жителі звикли гуляти родинами. Навколо цієї зеленої зони останніми роками звели відразу кілька багатоповерхівок, тож жителі занепокоїлися, що й тут з'явиться черговий житловий комплекс, а не спортивна база. Місце біля річки приваблює забудовників. Хто в нашій країні думає про паралімпійських? Ніхто. Поэтому это очень красивая дымовая завеса. Застройка парковой зоны, я там бегаю постоянно, люди гуляют с собаками, на велосипедах катаются. Сейчас там появится какое-то здание, по плану там уже парковка на 30 паркомест. Ну, я не вижу лично смысла в этом никакого. За допомогою екопатруля жителі провели кілька мітингів. Люди згуртувалися у соцмережах, збирали підписи проти забудови. Екопатруль писав запити, звертався до можновладців. Виявилося, що забудовником мала стати Всеукраїнська спілка людей з інвалідністю паралімпійського резерву. І в неї податковий борг більше 4 мільйонів гривень. А ділянку цій організації надала міська рада. Історія набрала резонансу, і мерія призупинила забудову. А жителі Перемоги хочуть, щоб цю територію визнали ландшафтним парком. На теперішній час іде розробка проєкту, наукового проєкту для того, щоб ця зона стала ландшафтним заказником, для того, щоб створити природно-заповідний фонд місцевого значення. Після розробки цього проєкту він виноситься на сесію міськради і затверджується, чи проголосують депутати, чи не проголосують, це ми з вами побачимо потім. А поки робота кипить і науковці готують свої наукові дослідження. А це вже Одещина, Куяльницький лиман. З початку цього року це територія новоствореного національного природного парку Куяльницький. І цього домоглися місцеві екоактивісти разом з екопатрулем. Саме що президент Зеленський підписав указ про створення природоохоронної території. У квітні місяці до мене зателефонував мій товариш і активіст з Одеси, який запропонував про те, що Куяльник, який знаходиться на території Одеської області, хочуть забудувати. Недовго думаючи, я просто виїхала вранці на той мітинг, який організували люди. Красносільська селищна рада захотіла змінити генеральний план села Курсунці, щоб включити територію частини лиману до населеного пункту, щоб дозволити будівництво дороги вздовж лиману та зведення висотних комплексів. Саме цим і були стурбовані люди. Під виглядом будівництва об'їзної траси місцеві чиновники планували забудувати територію вздовж водойми. Наш президент буде краснеть із-за того, що місцеві депутати кожен раз займаються тим, що вони видергують землі особо цінні, які мають значення природно-заповідного фонду.
Куяльницький лиман відомий грязьовим курортом та великою солоністю води. Лиман не замерзає навіть у найлютіші морози. Сюди злітаються зграї водоплавних птахів. А ще Куяльницький лиман відомий рожевим рачком Артемія, який тут водиться. Весною від величезної кількості рачків вода у лимані стає червоною і вражає відпочивальників. Я достукалася до міністерства, і тодішній міністр пан Абрамовський сказав, що він особисто бере під свій нагляд це питання. І також стало відомо, що усі документи, які були розроблені стосовно цього заповідника, потрапили на стіл до президента, і все, що залишилося зробити президента, це підписати наказ. І тут виникло цікавий парадокс. Або велике будівництво, або новий заповідник на території Одеської області. У результаті генплан не змінили, а президент таки підписав указ про створення природного парку. Проте боротьба екологів продовжується. За словами одесита Владислава Балинського, територію парку можуть розділити на зони. У господарській частині можуть звести і дорогу, і багатоповерхівки. Мені кажется, что сейчас нам стоит ожидать манипуляции со стороны чиновников, которые как раз планируют эту территорию под застройку. В зоне хозяйственной деятельности национального парка есть возможность строить оздоровчие комплексы и так далее, а проблема застройки одесских склонов и нарушения водного кодекса как раз связана с тем, что под видом апартаментов, под видом лечебных корпусов выстраиваются обычные дома. В данном случае такой механизм тоже угрожает Куяльнику, даже в границах национального природного парка. Щодо траси із чотирма смугами, то екологи внесуть свої зауваження до проєкту оцінки впливу на довкілля від такого будівництва. Щоб Міністерство захисту довкілля врахувало шкоду червонокнижним рослинам та тваринам від викидів автівок та шуму. Екологічний патруль доєднається до зауважень, які будуть написані і які ми подамо до Міністерства екології. Маємо велику надію, що Міністерство екології прийме їх до уваги. Здрасте. А скажіть мені, будь ласка, а хто тут старший? А ви хто? Лампіка Тетяна, громадське формування «Екологічний патруль». Ми робимо висновок про те, що ця АЗС будується без відповідних документів. Ми боролися з незаконною забудовою заправок. Ці заправки були в мережі Sky. Потім їх перепродали і вже на них висить зовсім інша вивіска БРСМ. Але проблема нікуди не зникла. До сьогодні ці заправки не мають жодного дозвільного документа, вони не проходили оцінки впливу на довкілля. Наприклад, ця заправка розташована поблизу житлових будинків. Це явне порушення. Екопатруль писав про такі АЗС екоінспекції, Генеральній прокуратурі, народним депутатам, в Офіс президента. Відгук був. Прокуратура та податкова почали перевіряти заправки по всій Україні. У Дніпрі ліквідовували незаконні мобільні заправки, домонтували подібні комплекси, які не зареєструвалися як акцизні склади і не були обладнані лічильниками. Відсутствували дозвільні документи на землепользування, а також вони працювали з порушенням касових дисциплін, що приводило до недопоступлення в бюджет денежних средств в виді налогів, зборів і інших обов'язкових платежів. Проте великі мережі не чіпали. Вони як працювали, так і працюють. Виходить так, що маленький бізнес не може себе захистити і не має коштів це зробити, а великий може просто віддати гроші усім перевіряючим станціям і стояти без дозвільних документів. Але ми не зупиняємося, ми продовжуємо писати скарги, ми звертаємося до Державної екологічної інспекції, яка має компетенцію і права перевіряти ці установи і все ж таки вплинути на процес і звернутися до суду на призупинку діяльності таких об'єктів, які не мають дозвільних документів.
З вами була Тетяна Лампіка і це канал «Екопатруль». Підписуйтесь на нас в Ютубі і будете в курсі того, що відбувається на території Дніпропетровської області. А якщо у вас є проблеми, екологічні запитання, пишіть до нас і ми вам надамо пораду.